січні минулого року Лбасівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів взяла участь у проєкті «Схід і Захід разом». Метою його є вивчення регіональних особливостей різних куточків України, утвердження толерантного, доброзичливого ставлення учнів молоді Сходу і Заходу України до своїх ровесників, подолання розбіжностей та психологічних особливостей між дітьми різних регіонів України. Реалізація проєкту відбулася за підтримки голови Департаменту освіти і науки Донецької облдержадміністрації Оксенчук Надії Володимирівни. Але чому саме місто Львів було обране для нашого проєкту? Львів – це величезне зосередження естетичної та прагматичної думки, а також справжньої філософії буття, в ареалі якої будь-кому легко віднайти і сенс свого життя, і свою наповнену реальність та дійсність. Саме те, чого найбільш потребує і шукає кожна людина. Мало таких міст на землі, де зароджуються прекрасні мрії і високі прагнення. Долучилися до нього і ми. Часом мимоволі ми відчували тут таку духовну комфортність, якої неможливо віднайти деінде. Хоч куди занесе людину її доля, вона щоразу, якось інстинктивно, повертається сюди до витоків життя. Яке то щастя пов'язати Львів зі своєю долею, увібравши в себе красу і велич майже 800-літньої людської потуги, прихилитися до того потужного духовного стрижня. Минулого тижня група учнів Билбасівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів здійснила поїздку до міста Львова. Проект очолили колишній вчитель Львівської української академічної гімназії, волонтер Кравець Ольга Іванівна і директор Билбасівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Малешко Лілія Анатоліївна. Протягом усього часу команда співпрацювала із Львівською міською школою номер 23, небайдужими жителями Львова та греко-католицькою громадою. В межах проєкту пройшла конференція, в ході якої були дискусії і обговорення, але обстоювалося однозначно питання «Схід і Захід разом. Єдина Україна для всіх». Діти спілкувалися, переймались проблемами один одного. Львів – це насамперед місто сотні храмів, які утворюють своєрідне сонячне сплетіння на Галицькій землі. Під час подорожі учні познайомилися з основними пам'ятками Львова – площа Ринок, міська ратуша, національний парк, замки Львівщини, Соколівські Безкиди, музей народної архітектури та побуту, Шевченківський гай. Також учням пощастило провести 2 дні у Карпатах, де вони мали можливість насолоджуватися чистим легким повітрям, незвичайними водоспадами та чарівними краєвидами, а також піднятися на вершини гір Маківка і Захар-Беркут, побували на могилі Кузьми Скрябіна. Також діти познайомилися з життям і культурою мешканців Західної України, їх традиціями і звичаями, життєвими цінностями, повсякденним життям родин, традиціями. Був проведений ємний обмін інформації про те, як живуть українці у різних куточках України. Особливістю подорожі на Львівщину було те, що майже кожен з її учасників жив у родині, яка радо прийняла дітей під свої привітні крила. Фінансову підтримку надали меценат міста Львова Кіра Сергій Іванович, батьки випускників 2001 року Львівської української академічної гімназії, де керівником була Ольга Іванівна Кравець та греко-католицька громада. Львів – це місто, від якого не втечеш. Щоразу відчуваєш солодку млість і докори сумління, коли знову і знову повертаєшся сюди. Якщо хочете бути щасливими, то обов'язково повертайтеся до Львова, бо, що не кажи, без Львова завжди відчуваєш духовну спустошеність і свою загубленість у цьому світі. Хай навіть він не є твоїм рідним містом. То кожен може відчути те нефізичне внутрішнє тепло, що його випромінюють начебто холодні кам'яні стіни і бруківка. Кожен із нас збереже в своєму серці частиночку міста Лева та оту незабутню атмосферу, в яку поринули, перебуваючи там, бо кожен із нас відчув, як симфонія міста зробила його сильнішим і пробудила все найкраще, що заклав Господь. Всюди ми чули – ми українці, і це прекрасно. Ми відчули, що таке справжній патріотизм. Ми навчилися любити свою Україну по-новому, ще сильніше і щиріше. Школярі вдячні всім організаторам проєкту «Схід і Захід разом» – Сергію і Галині Кірам, отцю Севастіану та церковній громаді, Милян Любові Мирославовні, директору Львівської загальноосвітньої школи номер 23, вчителям –
Мрачковській Галині Михайлівні та Хашівській Марії Степанівні, вчительській, учнівській та батьківській громадам, благодійникам Олесю Кірі, Роману Білю, Юрію та Марії Карбачам, пані Любові Когут, пані Ользі Корнило, Мирославу Солоньку, Олі Хумуляк, Юрію Рифяку, Надії Майорчак, Андрію Моцяку, Олегу та Ользі Марущак, Ользі та Миколі Притулам, Мирославі та Василю Лужнякам, Наталі та Роману Петровським за прекрасний вечір в Карпатах, Марті та Івану Климочкам, Марії та Роману Онишкам, Надії та Роману Землинським за чудову спільну вечерю в отця Севастьяна, волонтеру та головному організатору Ользі Іванівні Кравець і директору Белбасівської загальноосвітньої школи Малешко Лілії Анатоліївні.